Европейский суд по правам человека рекомендовал Украине отменить мораторий на продажу земли. По мнению судей, запрет купли-продажи нарушает Конвенцию по правам человека. Иск этот подали два гражданина Украины. Вердикт суда: государство не обеспечило баланс между интересами общества и правами заявителей. Также судьи отметили, что ни в одной из стран, входящих в состав Евросоюза, нет такого запрета. Несмотря на то, что Украина не является членом ЕС, украинские власти должны пересмотреть мораторий на продажу земли, отмечают в ЕСПЧ. Впрочем, депутаты оппозиционного блока убеждены, что в нынешних условиях усовершенствовать закон не получится. Нашу позицію це рішення не змінить. Суспільство не готове до відкритого ринку землі в умовах знецінення національної валюти, наявності крупних агрохолдингів. Власне кажучи, я думаю, що вони якраз і були за тим рішенням, яке сьогодні ми отримали. Тому що вони зацікавлені в тому, щоб земля була продана в умовах малої вартості гривні. Це практично за безцінь можна скупити всю землю. Ми вважаємо, що суспільство не готове, тому що не готова валюта і не готова законодавча база, щоб захистити фермера, власника, який працює в селі, який дає робочі місця, а не крупний агрохолдинг, як правило, лобіюють тему продажу.